Усім привіт! Хто завітав на мій рукодільний канал Волошкова нитка. Мене звати Олександра і сьогодні 4 грудня я знімаю це відео для вас. Вже досить давно ми з вами не бачилися, десь близько 2,5 тижнів не вдавалося мені зняти відео. І ось нарешті в мене випала така можливість зняти це відео для вас. І я вже дуже скучила за цим всім, і хочеться з вами поспілкуватися, поговорити про свої процеси, які я мала за ці тижні, де я була. Вже сьогодні відео буде трошечки вже фінішів, покажу вам невеличких, те, над чим я зараз працюю, мої старти. Покажу також вам свої невеличкі придбання і розкажу про рукодільну зустріч, на якій я була. Це була моя перша рукодільна зустріч, вона була минулих вихідних, минулої суботи, 29 листопада. Отже, зараз все по порядку, розкажу, покажу, а перш ніж ми почнемо говорити про мої процеси, хочу звернути вашу увагу на кадр, і що в кадрі лежать вишиті пуансеті. Так, хочу трошки розказати про них. І ви бачите, жива квіточка пуансеті. Дуже я люблю цю квітку. І ось уже більше, ніж 5 років, може вже років десь 8, якщо так порахувати, я стараюся кожного листопада, початку грудня, купувати собі цю яскраву квіточку. І якось раніше я на неї не звертала увагу, а ось зараз оці її яскраві кольори, червоні з зеленим, дуже мені подобаються. І я її купую завжди собі для настрою, і вона у мене стоїть десь до кінця грудня. Бувало так, що через перепад температур листячко зразу опадало, це мене дуже розстраювало. Тому так, на жаль, вона недовго живе, я не вмію її якось тримати до наступного року. Це дівчатка, які займаються цим, таке роблять. В мене вона ось так листячко поскидує, і вже я тоді викидаю її. Напишіть в коментарях, хто, можливо, знає, як залишити її на наступний рік, як залишити її зимувати, як зберігати. Я буду рада цьому новому досвіду. Тому, отже, нарешті в кадрі я можу показати вам цю чарівну квітку. Вона в мене асоціюється з затишком, теплом, зимою і початком грудня. І так, я ж кажу, я купую її десь кінець осені, листопад і початку грудня. Хоча я дуже тяжко переношу листопад і грудень через те, що світловий день скорочується, і я дуже залежна від сонечка, і такий в мене часто похмурий настрій, тому я стараюся робити такі для себе подаруночки, щоб піднімати собі настрій. І так як ми зараз живемо у постійному стресі, то це не дивно. Отже, робіть, дівчата, собі подаруночки, квіти, все, що вас цікавить, щоб поліпшити собі настрій. Так. І так як я дуже люблю цю квітку, у вишивці я її також не оминула. Хочу показати вам, це робота 24-го року, це улюблена марочка від Зайка Стіч, від дизайнера Зіни Крамер. Як тільки у Зіни вийшла новиночка, я одразу побігла купувати, і одразу я її вишила. Дуже швидко вишила, за декілька днів. І я дуже тішусь цим кольорам, дуже приємні кольори, відтінки червоного і зеленого. Якщо хтось ще не вишивав цю красуночку, то не гайте часу
і вишивайте. Що хочу сказати, що якраз тоді до пари вийшов магнітик у мережки. Ось така теж пуансетія. І ще пізніше вийшли магнітики у Інеси. Я зараз спеціально не шукала, не підготувала їх, але в процесі зйомки знайду і сюди домонтую. Подивитися. Так, отже, буде прикрашати ця марочка наш стіл. Ще у фрузелка теж була така вишивка, теж пуансетія. Вишивала я, точно вам не скажу, чи може січень цього року. Скоріш за все, що це був січень цього року. Я хотіла зібрати колекцію пуансетії. І ось тут бачимо бісер вишитий, пришитий льоскою. Так, фетрик приклеєний, все як треба. Ця така прикраса, вона в мене висить на цьому шнурочку, на цій стрічці, та прикрашає мій робочий куточок. Ну і ось ще така гольничка, вона така зимова. Ну, не знаю, в мене це теж асоціація з пуансетією, можливо, я не права, поправте мене. Це Just None. Вишивала не я придбала вже готову гольничку в магазині на Дарниці. У нас магазин Handmade Studio. На жаль, він в цьому році цієї весни закрився, але багато років назад я випадково знайшла цю гольничку, там можна було свої власні вироби продавати, і ось серед таких виробів я знайшла ось цю чудову гольничку, якась майстриня вишивала, і я не змогла пройти повз. А вже потім дівчатка, побачивши цю гольничку у мене в інстаграмі на фото, підказали, що це Just None, якийсь ранішній набір, ранішня схема. Я навіть такої зараз не зустрічала. Навіть питали дівчата про схемку. На жаль, я її не маю, але маю ось такий чудовий відшив. Дуже красиво, і я завжди дістаю цю гольничку по сезону. Так, я встигла скучити за нею, тому зараз вона прикрашає мій робочий куточок. Ще, що стосується теми з пуансетіями, хочу показати вам ось це пано. Це пано від Ані Craftway. Це вишивка гладдю. Можете ближче порозглядати. Так, вишивка гладдю і бусинами. Тут деякі елементи є бусини. Так, зараз знайду свої ножички. Ось ці елементи це ножички ось тут, це фрузлики. Ось так, дуже подобається оцей падуб. Теж дуже красиво вийшов, я вважаю. Або його ще називають гостролист. Ну і фрузлики. Ось я тут крутила. Тканинка основа це джинс, якщо не помиляюся. Так. Ось така краса. Я вже повісила якраз ще на минулому тижні. Так, на минулих вихідних. Дуже легко все вишивається. Кому подобаються такі набори, то до Ані купувати. Єдине, що тут я би взяла більші п'яльця, тому що ось тут взагалі впритик вийшло вишивати. Ну, я би поклала би трошки більше п'яльця, а так, ну, або замінила на каучукові. Так, в цілому я вишивала, а вишивка зайняла в мене приблизно декілька днів. Я розтягувала як могла, це задоволення, тому що дуже красиві кольори, їх поєднання. І взагалі вишивка гладдю дуже цікава по-своєму. Вишивалося все в одне пасмо, тобто ми знаємо, що в одному пасмі 6 ниточок. Отже, я брала одну пасму певного кольору і вишивала. Так. І ви дивіться, як
об'ємно вийшло. Дуже тяжко мені було вишивати, крутити ось ці трояндочки, але я справилась, я їх зафіксувала там, для того, щоб вони не відтопирювалися. Ось, дівчата, така краса. Ось цю роботу і інші пано я теж брала на виставку. На виставку, кажу, на зустріч на вишивальну зустріч, так? І ці марочки я брала, і інші свої роботи, то дівчата розказувала дівчатам і показувала. Так, ну що, хай прикрашає ця краса у нас, так як вже початок зими, то буде прикрашати наш кадр. Зараз я поділюся з вами тими роботами, які я закінчила в листопаді. Ясна річ, що це були осінні роботи. І так як ви пам'ятаєте, я вже неодноразово ділилася своїми відшивами марками від Зайка Стіч, від Зіни Крамар. То ще раз покажу вам в цьому відео. Хто не бачив, переходьте раніше на відео і переглядайте. Так. Отже, вишила з мною ось ця марочка від Зіни Крамар, сіні каштани. Дуже вона мені полюбилася і вишилась одна з найперших. В той же день, як я замовила, я почала її відшивати. Довго не буду зосереджуватись, тому що ще є одна марочка до пари. Це ось ці осінні дубочки, так, ці жолуді. Дуже красиві, теж я про них розповідала. Ну і третя, яку я закінчила ось в кінці прям листопаду, це ось ця гойдалка, ось це осіннє дерево. Ось такі 3 новиночки осінні вийшли у Зіни, і усі 3 я замовила і відшила. Виглядає дуже класно. Хочу сказати, що я, коли показувала вам, що я придбала у Зіни, я планувала ось тут вишити дівчину, яка гойдається на гойдалці. Але під час відшиву мої плани змінилися, і я її не відшила. От. Ну, я вже думаю, нехай буде так, як є, як автор задумав. Хоча можна було б це зробити. Єдине, просто я кажу, що я трохи полінувалася, я не змогла порахувати тут хрестики, як би ця дівчина в мене сиділа, як би вона вийшла. Взагалі я побоялася зіпсувати роботу, тому я вирішила залишити так, як є. Таке гарне вийшло тріо, і дуже з нетерпінням чекаю на новинки зимові від Зіни. Я вже в Інстаграм писала, хто зі мною слідкує, що ось це я насолодилася цими марочками осінніми і чекаю на новиночки зимові. Я впевнена, вони у Зіни будуть не менш крутіші, чим є зараз. Так, що ще? Хочу ще показати, скільки в мене ниточок лишилося. Ви подивіться, я впевнена, що тут до цієї марочки лишилося ось стільки ниточок, і я впевнена, що їх вистачить на хоча б ще один відшив. Ось так. Я зберігаю цю палетку. Раніше я викидувала, збирала тільки цей органайзер, ниточки викидувала, але я передивилася свій погляд на це і тепер збираю ниточки, бо часто мені не вистачає цих ниточок в інших відшивах. Тому так. Далі ще зі мною стався відшив одного автора. Це
Хитра синиця. Хотіла сказати не автора, а групи авторів Хитра синиця. І саме дизайнером цієї мисливської хатинки є Олександр Сергієнко. Дуже мені сподобався цей сюжет своїми кольорами, своєю такою ностальгією за природою. І, знаєте, нагадав мені цей сюжет фільм «Дом біля озера». Так, всі, мабуть, знають його. І я його, коли відшивала, насолоджувалась кольорами. І саме згадувала собі цей фільм. І чомусь, я так його назвала, і мені подобається ця назва. І ось така краса, такий відшив вийшов. Давайте порівняємо з прев'ю. Дивіться, відшив набагато глибше передає красу цього сюжету. Прев'ю – це просто комп'ютерна схема, так, вона видно більше квадратів, а саме в вишивці оригінальній, то видно така плавність ниточок, плавний перехід. Дуже мені сподобався цей сюжет. До речі, там ще є багато новиночок у Хитрої синиці. Ви можете, зараз ми подивимось ось тут. Так, візьму ножиці, вічно їх кудись задіваю. Ось це в мене ці два шарики, кульки, вибачаюсь. Ці дві кульки в мене вишиті, а ось є це з старинок. Дуже ще оцей сюжет подобається. Віадук. Нагадує мені міст в Закарпатті, коли ми переїжджаємо. І ще багато є осінніх новинок у Хитрої синиці. Тож, дівчата, комусь цікаво цей виробник, то заходьте на сайт, в Інстаграм. Так, ниточок, дівчата, теж лишилося дуже багато. Дівчата дуже щедрі в плані ниток. Так, я думаю, що вистачить на один відшив. Можна вишити і на пластику, до речі, хто любить більше на пластику вишивати, можна вишити і на канві. Так. Йдемо далі. Отже, це такі мої невеличкі фініші. Є деякі старти, я їх покажу трошечки згодом. Зараз хочу показати вам своє невеличке придбання, яке я зробила в групі в Телеграмі. Це ось такий крутезний вінтажний наперсточок. Дівчата, хто слідкує за мною в Інстаграмі, хто дивиться мої відео на постійній основі, той знає, що я дуже люблю вінтажні речі, і речі, особливо, які пов'язані з рукоділлям. І саме дуже люблю наперсточки. Я замовила у Наталії Шаменко, всі її прекрасно знають, вона на виставці кожен рік є, і є її авторські схеми. А тепер я побачила, що Наталя виставила, що продає деякі наперсточки. Там ще були в неї ще два таких чудесних з трояндочками, але різної форми. Але поки я думала, і дуже за приємною ціною, і поки я думала, на жаль, їх вже забрали. Нічого. Я знаю, куди ще можна поїхати за наперстками. Отже, продовжуємо далі. Покажу вам, що я придбала і що я розпочала відшивати цими днями. Ось я показувала. Є у мене такий наборчик, він свіженький. Придбала я його в творчій майстрині. В творчій майстрині цієї осені, коли їздила дивитися на відкриття. І дуже давно в моїх хочушках був ось такий невеличкий мілхіл ковзани. Я думаю, так як вже початок зими, то чому б не вишити цю красу. І я замовила у Ляни Яковлевої акрилову заготівку на підставці.
І ось вона мені приїхала, і я буквально сьогодні розпочала відшивати ці ковзани. Покажу вам зараз їх. Ось це ниточки. Я їх зразу організувала. Люблю, коли вони так акуратно складені. Це великий недолік Мілхілу. Буду не втомлюватись повторювати неодноразово, що ниточки хаотично, а я люблю, щоб вони так були складені. То я вже сама їх зробила. Добре, що маю в запасах ці заготівочки ці органайзери від Зайка Стіч. Тож, дівчата, зберігайте, не викидуйте, вони вам ще можуть знадобитися. То покажу вам зараз, бо тут голочка вже. Так, ось такий початок у мене ковзана. Я якраз зараз в процесі відшиваю ось цю частинку таким сірим кольором. Так, почала я зверху і почала вже теж одразу бісером. Мені подобається, коли одразу бісером, таке наче завершена робота. І це така робота за півдня. Я сподіваюся, що до кінця вечора я вишию повністю цей ковзанець. Ще є друга частина, зараз я її вам покажу. Я кажу, що ж не використовувала перфорований папір, не використовувала, а вирішила замовити у Уляни. Ось це ще друга частинка. Я так зрозуміла, що вона буде ось так клеїтися. Ось так, коли вишиться, буде клеїтися так між собою. І я так подумала, буде вона в мене стояти на ось такій підставочці. Доволі гарно. Хоча, побачимо. Я замовила з підставкою, що можна було б, щоб висіло. Не знаю. Мені наче гарно. Так. Знаєте, хочу показати бісер. Мені дуже подобається у Мілхілі. Ось такі. Так. Магніт. Не знаю, чи буду я його використовувати. Чудесний, красивий бісер. Прозорий теж для шнурочків. І ось така зірочка. Це такий пришивний гудзик для чобітка. Все продумано дуже класно. Тож буду творити. Ще хочу вам показати свій такий невеличкий подаруночок від однієї моєї колежанки. Так, зараз. Хоч би не розкидати все. Я декілька тижнів назад хворіла, і якось мені так було сумно, так якось хотілося чогось смачненького. І я так мала таку, як то сказати, необережність в хорошому сенсі цього слова, написати над аватаркою в нотації, що знову хворію і хочеться якихось смаколиків. І ось до мене приходить повідомлення, що мені йде з одного сайту, йде посилка новою поштою. Я така, знаєте, в шоці. Я ж нічого не замовляла. Я вже думала, що це якісь аферисти, знайшли мій номер, зробили замовлення з моїм прізвищем, так, на мою адресу. Думаю, Боже, і невже там гроші стягнули? Коротше, я трошки була шокована. Я не очікувала, що хтось взагалі відреагує на те повідомлення. Як правило, я це писала більш для себе, щоб якось розрадитися. І я хочу сказати, дівчата, що я в той же вечір зробила собі замовлення в мережці. Це так, і я так, можна сказати, потішила себе. І зовсім не очікувала, що хтось зверне увагу на те моє невеличке повідомлення. І не так сталося, як гадалося. Все ж таки одна дівчина звернула увагу. І я безмежно
Тішусь, радію, що так вийшло, і хочу показати вам, що ж мені в подаруночок приїхало. В моїх очушках давно вже був такий невеличкий наборчик від Мілхілу, він такий осінній. Ну, що довго говорити, покажу вам. Це ось такий гарбузичок. Я давно його хотіла і десь якраз переглядала свої бажалки, я зазвичай зберігаю, що мені подобається, і ось вирішила його виставити в своїх очушки, вішліст свій на свою сторінку в Інстаграмі. Ну і буквально, я кажу, я захворіла і бачу, що ця людиночка, ця моя дівчинка Юля Волкова, вона вирішила мені зробити ось таку приємність, подарувавши, приславши мені ось такий, замовивши мені ось такий подаруночок. От. Так що я дуже тішусь, я його вже розпочала. Я вже, бачите, розібрала ниточки. Юлічка, бачиш, підготувалася. Тут дуже красиві кольори бісеру. Вже не буду відкривати листочок, вже не буду відкривати, але я підготовлена вже. І навіть почала відшивати. То покажу вам. Ось така краса в мене вже почалася. Це було ще на минулому тижні. Почала відшивати низ цього гарбузика. Бачите, з бісерком. Це дуже красиво. От. І в цей раз я вирішила спробувати на перфорованому картоні. Щось ніяк не можу здружитися з Мілхілом, трошки важкувато мені йде, але я думаю, що вишиваючи такі невеличкі мілхілчики, думаю, у мене процес піде набагато краще, ніж вишиваючи великі. Тому що я великі почала і весною крокуси, і так його не закінчила, а залишила на наступну весну. Ось так. Ну і подарунок я для себе, коли робила замовлення на мережці, дуже мені хотілося ось цей магніт. Літня новиночка, це мальви. Дуже подобаються ці квіти. Теж є в бажалочках у мене відшити ці мальви від фрузилка. Бачила, є набір. Буду ще шукати якісь ці квіти у інших виробників. Отже, Юлю, як ти написала, що ти будеш у мене асоціюватися з гарбузиками, і це правда, бо гарбузики я дуже люблю. Геловін не люблю, а гарбузики я люблю в будь-якому вигляді і вишивати, і керамічні люблю, і їсти їх люблю, і в сирому, і тушкованому. Єдине, що я не люблю гарбузову кашу з рисом. Це мені не подобається. Я не розумію солодкий рис, якщо чесно. А так, гарбуз, кажу, у будь-якому вигляді. Особливо дуже цікавий смак сирий гарбуз. Хто не пробував, дівчата, попробуйте. Дійсно дуже класний і аромат, а смак взагалі просто шикарний. То, отже, такий процесик дуже мене потішив. Знаєте, коли дівчатка так несподівано роблять подаруночки, і особливо, коли ти хворий, лежиш з температурою, це взагалі якийсь був одноразовий вірус, одноразова акція. День мене покошмарило і на наступне відпустило. Взагалі не знаю, що то було, але добряче покошмарило. Але я могла помріяти про вишивку, про вишивальні смаколики, що я хочу, чого я не хочу. І дівчатка теж допомогли мені в цьому. Зараз покажу вам, що ж я собі придбала саме тоді, коли я хворіла. Трошки пошарудю вам. Я вже, звісно, відкрила, подивилася, ось цей чудовий пакетик. Будемо зараз шарудіти і показувати вам, що я придбала. Так, що я придбала? Боже, я вже й забула сама. Я давно не зазирала сюди. Так, дуже я хотіла ось Мілхіл, таку подушечку, прям мліла від неї, вінтажна роза. І знаєте, як тільки такі новиночки приходять у мережку, їх одразу ж розбирають. І я побачила, що є така новинка, я бігом її вхопила. Тут, що у нас? Подобається, що є канва. Цікаво, що вона мені дуже схожа на пермін, яку я не дуже люблю.
Знаю, тут не пишуть. Це, напевно, треба буде відкривати. Так, відкривати і всередині читати. А, дівчата, але подивіться, скільки бісеру і який це колір. Ви знаєте, я минулому році підсіла на отакий зелений колір. Придбала собі шапку таку волохату, такого пильного зеленого кольору. І капор придбала, і хомут придбала, і сумку з тедіком. Така вона в мене тедік. Я просто мрію від цього кольору. І я не знаю просто. І тепер вже у вишивці він тут буде. В поєднанні з цим червоним взагалі дуже красиво виглядає. Так, пізніше розкажу вам ще про ці подушечки. Свої враження з одної події. Так, що я ще придбала? Придбала я зараз дуже мені хотілося новиночку від Вікторії Попович, а саме ось цю чорнобривці. Так, я дуже люблю чорнобривці, як квіти взагалі, і так само, як у вишивці. Це та сама історія, як і з пуансетією. Я перепрошую за крики, які позаду. Приходиться знімати, коли доця не спить, а вона дуже голосна у нас, і це чути навіть в інших кімнатах. Так що, дівчата, знаєте, що я не одна. Так, добре. І я так хотіла розпочати саме з цієї квіточки, з чорнобривців. І мені дуже подобається ось ця рамочка від Шовковиці. Всі знають, да, що Анастасія Новік під псевдонімом Шовковиця, є її канал, то робить ось такі рамочки. Ще є сонетка. Десь тут я зараз. Ось сонетка. Теж до пари. Але я не думаю, що я буду її відшивати. От мені дуже сподобалася ця рамочка, і ви подивіться, які тут шовчики і який тут бісер. Я зараз покажу. Відкривати я її не буду, ось тут така схема. І тут треба буде ще заходити по QR-коду і дивитися відеоінструкцію, бо, наприклад, оці шовчики, вони непрості. І тут ще ось такі, забула, як вони називаються, голубине око. Поправте мене, дівчата, тому що я не все знаю. Хоча треба виправлятися, вчити історію вишивки. Є мені над чим зайнятися і над чим задуматися. Це дуже цікаво. Так, добре, зараз покажу. Я замовляла на мережці цю схему, і до неї я зібрала також пак. Вибачайте, шарудю, але без цього ніяк. І так, зараз. І я трошки, дівчата, протупила. Я не знала, що в наборі йде уже зараз не хочу. Не знала, що в наборі вже йде бісер, йде перле котон біла і ниточка, по-моєму, етуаль. Що не помиляюся, ця зелена. Я якось не дочитала чи не добачила, не знаю. Ой, а все ж таки замовила окремо собі цю DMC-шку, цей мілхелчик, але не шкодую, знаєте, ви подивіться, як переливається цей колір. Зараз тільки наведу фокус. Трошки камера так не передає. Це просто неймовірний пурпуровий фіолетовий колір. Краса. Добре, нехай буде. Такі речі не пропадуть, але я ж кажу, я не помітила, і хто буде замовляти в наборі, то знаєте, що там йде ось цей пак від Вікторії. А ниточки я замовляла самі дешевші, мається на увазі не фабричної намотки, а
ті, що по 16 гривень. Так, а це що у нас за нитка? Я неправильно, мабуть, сказала. Да, етуаль. Все правильно, ось вона така. Трошки тут розсаталася мені. Але дуже класна нитка, я такою ще не вишивала, подивлюся, як вона в роботі. Ну, прикольно, буде в мене лежати в запасах, може ще щось придумаю. Ось такий пакуночок мені зібрала дівчатка до вишивки чорнобривчиків. Не знаю, коли я буду її розпочинати. Це, в принципі, така об'ємна робота, хоча виглядає невеличко, але треба буде розібратися з тими швами, посидіти, подумати. Ще є така, ще мені хотілося б мати таку саму, але з яблучками, так? Але я ще подумаю, якщо мені буде тяжко вишивати ці чорнобривчики, то напевно, що з цвітом яблуні я замовляти не буду. Хоча дуже гарно, все красиво. Хотілося б мати навіть 3, там ще й незабудки. Але я кажу, якщо воно піде так тяжко, то напевно, що ні. Я трошки вже, знаєте, якби я побачила середину, і що треба буде переходити по QR-кодам, і що є такі складні ось ці шовчики, то я би не замовляла. Не знаю, мені не хочеться зараз нічого такого складного. От. Не знаю, дівчата, якщо ви вже вишивали цей набір або інші схожі набори від Вікторії, напишіть мені, як вам, чи легко, чи тяжко, і взагалі скільки часу зайняло. Не знаю, можливо, це мої такі страхи надумані. Можливо, там не все так страшно, як здається. Я, в принципі, люблю складнощі, але останнім часом не хочеться, щоб, знаєте, напрягатися дуже сильно, дивлячись на те, як ми тяжко зараз живемо. Хочеться щось такого легкого, простого, щоб менше було думати, щоб розвантажити трошки мізки. Ну, таке. Я ж кажу, я вже трошки пожалкувала, але якщо я її вже придбала, то немає сенсу відкладати або не вишивати. Вже чекаю вас в коментарях, напишіть мені. Буду дуже вдячна за цю комунікацію з вами. Так, дівчата, ще не все, Боже, ще не все. Бачите, як скільки зібралося за 2,5 тижні, не так багато вишивки, як якихось покупок. Ну, буду зараз вам розказувати, показувати. Стіл звільнила для того, щоб показати вам таке своє одне придбання, яке вже давно в мене стоїть, і це була мрія всього мого дитинства, можна так сказати, і юності. Я дуже люблю все вінтажне, старовинне, і ось на одному з вінтажному магазині я побачила ось такий комод. Дивіться, він такий великий, дуже тяжко потрапляє в кадр. Зараз ми його так, трошечки відсунемо квіточку. Ось так. І поставимо. Отже, дівчата, дивіться на цього красуна. Це вінтажний, раритетний комод. Який я придбала в Насті Aesthetic Home. Вже багато років я купую у Насті різні дрібнички і стараюсь так дивитися на все рукодільне, щоб застосувати можна було в своїй творчості. І я дуже довго хотіла мати такий комод вінтажний, який би так відкривався, так, і отак би ще робився. О, зараз покажу. Та сторона так само робиться. Але не буду цього зараз показувати, бо там квітка, що, не дай Бог, впаде. Єдине, що мені він приїхав трошечки розхлябаний. Ось мені треба було підкручувати оці всі болтики. Так, і бачите, він так трошки ходить, але я думаю, що це так спеціально, щоб можна було спокійно відкривати ось ці ящички без проблем.
Ручка, бачите, теж трошечки гойдається, ця і ця. Але то не є проблема, там треба укріпити. І знаєте що, я думала, він взагалі такий пофарбований приїхав. І, в принципі, він в тему мого інтер'єру, тому що в мене і стелаж білий, і комод білий задекупажений, і, в принципі, все в світлих тонах. Але такий розпис якийсь, не знаю, якийсь такий вже простий чи що. І я дуже люблю стиль шебі шик. Я би оце, наприклад, пофарбувала би і наклеїла би сюди якісь ніжні трояндочки. От. Ну, це автор вирішив власноруч розписати, що в таких зелених кольорах. Тут це золотисте. Ну, мені таке не дуже подобається. Я думала, можливо, його пофарбувати в такий коричневий відтінок. Ну, як, наприклад, ось це обідок у мене стола. Що скажете? Чи варто його чіпати, чи нехай буде так? Дівчата, які у вас думки? Я ще цю скриньку не заповнювала, вона така доволі важка. Не заповнювала. Треба буде перебрати всі свої запаси. Тут я думаю зберігати якісь ниточки старі, якими я не дуже користуюся, якісь запаси. Я б взагалі думала його продати, але шкода мені. Не знаю. Трошки так кота в мішку придбала. Хоча ні, не кота. Це вже починає виправдовуватись, я бачила, який він. От. Ні, не кота, не буду так казати. Ну, його треба ще трошки довести до ладу. Коротше, ось така моя покупочка вінтажна. Треба буде... Ой, щось не хоче ставати. Бачите, ручка вон шатається. Ну, це взагалі, це треба його на клей садити. Бо ці гвіздки я збивала, бо ці загубилися рідні їх. Бачите, воно ж катається. Ой, так, ладно, показала вам. Напишіть мені, що мені з ним робити. Залишити його так, чи фарбувати в коричневий, або зафарбувати оце і наклеїти щось шебі-шик стилю. Є в мене такі класні серветки. Ну, будь-які ваші думки, дівчата, в принципі, він такий добротний. От. Напишіть, буду чекати, і мені цікаво почитати, що ви скажете. Перепрошую. Вертаємо камеру на місце. Так, ще розкажу вам, що на мене найшло натхнення, і я завершила в'язати свій плед, який я розпочала ще минулого року. Ну, цей плед, він вже лежить на кріслі, але давайте по порядку. Ох, я навіть не знаю, з чого почати. Я дуже мріяла мати вишивальне крісло. У мене тут за столом стоїть крісло, воно теж вінтажне, я його перероблювала, декупажила, але в мене від нього болить спина дуже. Так, хочу показати вам крісло. Ось таке воно зелененьке. Зараз я спробую відійти трошки далі. Я сюди вставлю фото. Ой, хочу показуватись. Там не звертайте увагу на мій безлад. Ось таке крісло з юску. У мене тепер є. Воно зелененьке, вельветове. Так, там позаду лампу я собі організувала для того, щоб вишивати. Таке собі, бачите, крісло ось так виглядає. Зараз я покажу вам, як я його складаю. Що я туди кладу? Обов'язково така сілюшечка, подушечка. І ще хочу показати, що у мене на днях зв'язався ось такий пледик. Це за майстер-класом Тані Мегрін-Баттон. Ось такий з чудової пряжі, плюшевої. Так, дивіться, яка краса. Я його розпочала в'язати минулого року.
і чомусь закинула. Але в цьому році, відвідавши виставку, не виставку, а рукодільну зустріч, що я кажу виставку, я прийшовши, сівши в це своє крісло, мені дуже захотілося дов'язати його. Тим паче, воно чудово поєднується з цим кріслом. Зараз ми його накриємо. Я знайшла свої гобеленові подушки. Так, вони якраз тих розмірів, що мені треба. Зараз гарненько його так накриємо. Дивіться, яка краса. Дівчата, знаєте, не хочеться замацувати це крісло, бо в мене тут і діти сідають, і я, і собачка приходить. Подивіться. Класно виглядає, правда? І ось така гобеленова подушечка, колись придбана на секунді. Теж вона, я вважаю, чудово пасує сюди. Взагалі краса. Сідай і вишивай. Так що, ось така краса у мене є. Зараз покажу вам з цього ракурсу, як виглядає. Бачите? Якраз місце моєї зйомки ось там. Весь світло, що є, включене. І квіточки. Квіточки якраз чудово пасують під кріселко. Коротше, ось так. Перепрошую, бачите, штатив у мене. Я ж кажу, моє звичайне крісло, я нікуди його не дівала. Так воно і лишається. Отже, такі були 2,5 тижні мого творчого вишивального життя. І я рада була вам його показати. Пишіть свою думку, як вам, чи сподобалось, що сподобалося, що не сподобалося. І таке може бути. Я дуже тішусь, що в мене є можливість знімати це відео для вас. Я впевнена, що далі буде все цікавіше і цікавіше. Тому залишайтеся зі мною, підписуйтесь, хто ще не підписаний на мій канал. Залишайте коментарі, вподобайки, буду рада вас бачити там. І бажаю вам усього найкращого, бережіть себе та своїх близьких. І я думаю, що це відео вийде ближче до вихідних. Тому ще бажаю вам чудових, мирних і натхненних вихідних. Дякую, що були зі мною. На все добре. Па-па!